Аварійний стан дороги міжнародного значення М-09 зараз на слуху у закарпатців, адже резонансу набрала ситуація з відрізком траси між Ужгородом та Мукачевом, де масово водії різали шини, яму залатали та ремонт не витримав і доби. Ситуацію прокоментувала очільниця служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатті Наталія Турчак. Востаннє капітально реконструювали, реанімували дорогу М-06 у 2005 році. Ще раз. У 2005 році. З тих пір у 2018 і 2021 роках були проведені поточні середні ремонти, капітальні ремонти окремих ділянок. Загальна протяжність дороги в області 139 кілометрів. Ну, вважайте, десь 30 кілометрів до 30 відремонтовані. Все решта, більше 100 кілометрів, знаходиться у такому стані, якому знаходиться. На 2022 рік був запланований ремонт Київ-Чоп. Однак, як ви знаєте, його зірвало повномасштабне вторгнення. Майже 5 мільйонів гривень – сукупна вартість ремонту М-09 за кошторисом 2022 року. Зараз ця сума зросла на 70%. Гроші непідйомні, каже Наталія Турчак. За 10 місяців поточного року підрядні організації, які експлуатують М-06, 4 рази виконували роботи з ліквідації ямкового ремонту на різних ділянках дороги. Загалом за... Ну, вважайте, 10 місяців повних 2003 року ми ліквідували 24 тисячі метрів ямковості. Ну, вважайте, що це 4 футбольні поля, площа якого 6 тисяч ми заасфальтували. Буду з вами відвертою, ям менше не стане. Готуємося до того, що після осені, після зими покриття, яке абсолютно зношене, і достатньо в катастрофічному стані, воно кращим не стане. Водіїв турбує питання, хто ж винний за порізані шини на таких горе-дорогах. Наталія Турчак каже, відповідальність несе підрядник. Це записано у договорі і положеннях служби. Наразі 3 підрядні організації за договором обслуговують М-09. Проте служба боргує їм загалом станом на зараз 30 мільйонів гривень. І маємо замкнене коло. Загалом 981 кілометр доріг державного значення на балансі організації. У зоні відповідальності їх утримання та ремонт. Відповідно до положення служби відновлення, ми є отримувачами бюджетних коштів. Розпорядником бюджетних коштів є державне агентство. Це означає, що агентство визначає, які об'єкти будувати, наново реконструювати, проводити капітальні ремонти. Ми ці кошти отримуємо, і наша зона відповідальності прозоро, фахово та відповідно до закону їх витратити і прозвітуватися. Наталія Турчак наголосила, при формуванні бюджету на 2024 рік гроші дорожнього фонду передали у загальний фонд, і підуть вони на оборону. Також нагадала, з коштів дорожнього фонду 2023 року фінансувалися роботи по відновленню інфраструктури по всій Україні. Сподіваємося на те, що фінансування наступного року 2024 залишиться хоча б на рівні 2023 року. Чесно кажучи, це дуже болюче питання, наше фінансування, тому що відповідно до доведених нам лімітів у 2023 року фінансування нам було виділено виключно на експлуатацію і в розмірі 237 мільйонів гривень. Стан мостів на Закарпатті – не менш проблемне питання. На балансі служби їх 429. Усі збудовані у 50-70-х роках. Найбільш резонансний наразі – Тересвянський, який обвалився 23 липня цього року. В зоні відповідальності служби є обстеження мостів щороку. Ми мусимо моніторити їхній стан і за потреби, якщо така є необхідність, обмежувати навантаження на цей міст. Тересвянський міст після обстеження 2018, а потім 2020 році був обмежений до 3,5 тонн. 3,5 тонни – це рух легкового автомобіля або мікроавтобуса з людьми. Вантажівки їхати там не мали. На цьому зона відповідальності служби завершена, тому що ми не маємо стояти і контролювати те, чи їздять там машини, чи не їздять. Почали будувати модульний міст. Його конструкції – гуманітарна допомога США. Довжина мосту – 200 метрів. Це найдовша переправа в Україні з таких модулів. Окрім того, щоб зібрати ці конструкції, їх треба ще поставити на опори. Був розроблений проєкт, були проведені там певні випробування і розпочалися роботи. Значить, у нас зараз так само триває тендер на випробування мосту. Коли ми його закінчуємо в листопаді місяці, ми мусимо його випробувати для того, щоб точно визначити тонажність цього мосту. І, власне, ми, як відповідальні балансоутримувачі, мусимо бути впевнені, що міст витримає і 40 тонн,
і більше. Наталія Турчак зауважила, роботи закінчаться у листопаді. Випробування заплановані на початку грудня, а далі запуск. Ідуть згідно з графіком. Загальна вартість тендеру – 610 мільйонів гривень. З них профінансовано цього року 100 мільйонів. Що буде наступного року з фінансуванням, наразі невідомо. Також аварійні ще два мости краю – Вишківський та Велятинський. Для того, щоб вони не впали так, як Тересвянський, були встановлені обмеження руху. Так, по Вишковському мосту можуть рухатися тільки машини не більше вагою не більше 12 тонн. Там нині організована схема руху. Так, встановлений реверсний рух, щоб їхала тільки одна машина. Мусимо вдаватися до таких заходів спільно з місцевою ОТГ. По Велятину габарит мосту, в принципі, дозволяє рухатися тільки машині, одній машині. І обмеження по вазі – це 2,5 тонни. Підготовка до зими – важливий момент. 70% солі заготовлено, 100% протиожеледних матеріалів. На чотирьох перевалах вже чергують 4 машини, звітує Наталія Турчак. Крім того, очільниця служби анонсувала, 8 пунктів пропуску краю перейдуть на баланс організації. По 4 з них підписали вже акти передачі. Але після процедурних питань реально у відомства надійдуть у наступному році.